Сьогодні вночі був дуже такий сильний вітер, був мороз -2. І буквально за 1 годину, от 6 вечора до 7 зразу впала температура з плюс 7 градусів до -1. Звичайно, вже їхати на дачу було нема коли, але я мала надію, що все буде більш-менш добре. Ось приїхала, зірвало першу плівку, першу цю, зірвало трохи внутрішню плівку, але ще тримається. Значить, пеларгонію здуло весь спанбонд. Значить, пеларгонії кінець. Пеларгонія примерзла, звичайно. Так, йдемо далі. Петунія, не знаю, наче стоїть. Вона така морозостійка. Так. Цибуля. Не знаю, що з нею. Ну, теж наче стоїть, але щось вона така. Так, петунія норм. Петунія норм. Думала, буде гірше. Так, всі ящики перекинулися, які стояли зверху на стелажі. Настільки був сильний вітер, що перекинуло стелаж. Значить, впав от ящик на петунію мою, всю зламав тут, звичайно. Так, загинув, я так дивлюся, загинув, алісум загинув. Не буде в мене алісуму. Ну, все як завжди, як кажуть. Але, як у нас в Україні кажуть, аби не щось. Ото хай от на цьому все і закінчиться. Хоча вже таке відчуття, що воно ніколи не закінчиться. І знов потрібно буде вставати і робити все з нуля. Як так вийшло, не знаю. Ну такий був вітер. Такий вітер, думали, що і в квартирі і вікна всі повибиває. Але щоб так все розкидало. Ця моя петунія. О, отут же ж моя петунія. Ось вона, красотка. Це моя Deep Rose, сама моя найулюбленіша. Найулюбленіша. Так, ось до... Це в мене фалькон. Ні, танго це в мене, це була танго. Була колись. Так. Алісум дуже жалко, в мене його так мало було. Це називається дурна, як там кажуть, дурна голова рукам покою не дає. Не треба було так рано заносити в теплицю розсаду. Хоча, якби не вітер, все було б добре, все було б чудово. Ну, звичайно, що б я зробила з вітром? Нічого зробила б. Дуже шкода пеларгонію, звичайно. Дуже шкода. Але нічого, є в мене інші сорти. Це був сорт Маверік. Отакі діла. Довелося мені все занести в хату. У мене тут вікно на південь. І поки пару днів хай стоїть тут розсада. Якусь я знов перепікірувала, тобто підняла ту, що розсипалася. Алісум не можу зрозуміти, чи це він так приморозився, чи від вітру він так повісив голову. Ще маю надію, може відійде, полила його. Петунія добре стоїть собі, яка от не перевернулася, то добре. Ніяких нема питань до неї. Стоїть собі -2, вітрюган все витримала без проблем. Зараз в приміщенні +10. Трошки включила батарею, щоб сухе повітря стало більш, щоб оцю вологу з кімнати прибрати.
Завтра обіцяють сонечко, маю надію, що трошки так воно розвеселить цю розсаду і вона прийде до тями. Пеларгонію також поки виставила на вікно. Ще обрізати її не буду, хай трошки день, два, три пройде. Я подивлюся, що з нею взагалі. І тоді вже прийму рішення, що з нею робити. Чи викидати, чи може обрізати, подивлюся. Взагалі пеларгонія -1 вона витримує. А в цей раз був дуже сильний вітер. Дуже сильний. І тому, може, вона так і зреагувала. Подивимось. Покажу вам, що з нею вийшло потім. Якісь такі в неї верхівки, наче і живі. Може, також вітром вона так прибилася, наче. Бачите, як висить голова в неї. Щось воно таке в'яле. Ну, може, це так вітер, бо такий був вітер. Такий вітер, я ще ніколи такого вітра не бачила і не чула. Завивало в квартирі все. І навіть на секунду, от не то, що пориви були, а вітер був постійно. І всю ніч. Ще одне в мене підвіконня на захід виходить. Так поставила, бо більше там місця нема, там де південь. І тут же решту внизу, то в мене другий поверх, а це внизу розмістила, що туди вже не влізло. Тут холодно, перший поверх, тут десь градусів 6. Маю надію, так як я їх обробляла свічем, що ще дня, 2-3 вони ще витримають, а потім вже потрібно буде їх обробити обов'язково хорусом. Бо в приміщенні ж волога, воно не провітрюється і дуже швидко ця зараза причепиться. Це точно. Сьогодні вже перенесла з дому знов до теплиці свою розсаду. Закріпила вже торці. Зараз закріплю ще зовнішній торець, на який в мене тримається на липучці. Дуже рада, що теплиця нікуди не полетіла, бо я вже думала, що буду її шукати десь там в Київській області, що полетить вона як той безпілотник кудись, поки пілот вдома сидів. Але ні, стоїть і вже, якщо вона такий вітрюган витримала, то це вже все. Це вона навіки вже буде тут стояти. Все позакріпляла. Все тут попривалювала мішками, щоб нічого вже не здуло. Вже так уже приліпила, що вже не боюся, що щось буде не так, якщо навіть такий вітер буде. Стало навіть краще, ніж було. Все поприбиралося лишнє. Прибрала я цю вже полицю, яка в мене там стояла в кінці, яка впала. Її треба закріпляти якось. Стало більше місця. Розсаду так я і залишила в ящиках, щоб якщо що, то можна було швиденько їх взяти і занести у будинок. Але маю надію, що такої вже потреби не буде. Поставила собі таку імпровізовану ще поличку на ящиках, як завжди. Це старе підвіконня. Дуже також мені в нагоді, багато років, вже легеньке, міцне. Де надо, там вже полиця за 5 секунд вже стоїть. Краще закріпила плівку, все натягнула, все таке вже новеньке, гарненьке. Розсада стоїть наче більш-менш, звичайно, вона якась така потрьопана, але відійде, я маю надію, відійде. Поставила дуги, накрию агроволокном, щоб вже не дергатись. Бо то сонце, то мороз. І саме головне, що алісум відійшов. Трошки так в нього листочки кінці де-не-де так пожамкані, такі, наче мороз все ж таки десь він там пройшовся вітром. Але в основній масі він стоїть, іначе живий. Так що дарма я думала, що він вже загинув, відійшов. Петунія також більш-менш. Після такого стресу добре, що і так виглядає. Нову собі доріжку постелила червону, наче в Канах. Я дуже люблю такі доріжки з картону такого з-під там холодильників, такі, коли він
плотний такий. Він довго не гниє, чисто ходити, бур'ян не росте. Ну і я наче королевна. Розбився градусник, йому вже, мабуть, років 10. Але показує температуру. Ще щось показує. А кажуть, нема нічого вічного. Подобається мені моя конструкція подвійної плівки, як вона кріпиться. Про те, як я робила оцей внутрішній шар плівки, як я його кріпила, можна подивитись у відео, посилання на яке ви зараз бачите на екрані. 5 хвилин і вже торці прив'язані. Якщо треба, відв'язали, щоб воно провітрювалося, воно провітрюється. А зовнішній шар дуже швидко також кріпиться на стрічці-липучці. Ось так. І все. І вона вже міцно тримається. Дуже мені подобається така конструкція. Коли не треба, торці завжди зняв, все літо вона стоїть, теплиця без торців, провітрюється, якщо треба, раз, накинув і все. Якщо потрібно, там зверху можна так відкинути і наче провітрювання зробити. Чи можна відліпити вверху і хай провітрюється. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, до побачення.